У Конотопі, це Сумська область, міліціонер-мотоцикліст збив 18-річну дівчину. Та саме переходила дорогу і пересувалася по зебрі. До лікарні потрапили обоє, і обоє перебувають у важкому стані. В управлінні внутрішніх справ перевіряють, чи був їхній колега тверезим. Інцидент стався на цьому пішохідному переході близько 23-ї години вечора. Правоохоронець їхав на скутері, а дівчина переходила дорогу по зебрі. Вона вже дійшла до кінця пішохода. Уже почти стояла на остановке, там не хватало пару метрів, щоб дійти до кінця пішохода, і тут її збили. Олександр – батько дівчини. Чоловік постійно тримав зв'язок із дочкою аж до самої аварії. Уже їдуть бабуль. Все, ребенок їхав домой. Ребенок їхав домой. Ребенок 7 часов приїхав. Я з нею останній раз переписувався. Вона на следующей неделе должна була улететь. У нього була відкрита віза в Італію. Вона закрила сесію. Перший курс. Все. В августе 4 августа 19 лет ребенку. Зараз обоє учасників ДТП у реанімації. Дівчина у край важкому стані, у неї мозкова кома. Міліціонеру також сильно дісталося, його стан кращий, проте не набагато. Перші ж хвилини поступлення, значить, їм оказували допомогу ургентна бригада хірургів і ургентна бригада анестезіологів. Значит, девочка поступила із сочетаною травмою, тяжелою черепно-мозговою травмою и травмой закрытой органов грудной клетки. Тяжелее девочка. Состояние больного тоже тяжелое. Он без сознания. Но, тем не менее, состояние немного лучше, чем девочки. Батько студентки шокований випадком и вимагає справедливого суду над міліціонером. Мне сказали, что человек был в алкогольном опьянении. И, во-первых, потому что я хочу сейчас, если его, он здесь, мне сказали, что он здесь тоже в больнице, значит, если его привезли сюда, должно быть освидетельствование, анализы мочи и крови. Так, где они? Я хочу увидеть их. Працівником міліції вже зайнялася прокуратура. Він майор міліції, йому 40 років. ДТП чоловік скоїв не у робочий час. Із тих обставин, які ми на сьогоднішній день бачимо, зараз прийняте рішення, вже складене повідомлення про підозру цьому працівникові міліції і прийняте рішення про необхідність звернення до суду з клопотанням про обрання йому запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Слідство взяв під свій контроль головний міліціонер області. Якщо експертиза покаже, що у крові чоловіка був алкоголь, йому загрожуватиме максимальний строк ув'язнення, який передбачає стаття – 8 років.